з різдвяним вітанням для всіх нас хор Кафедрального собору на честь Різдва Христового, місто Бердянськ, регент Максим Сидоренко. Зустрічаємо! Дякую за перегляд!
Thank you.
Правий Бог нам посила, діва сина родила. Небеса славля, дивуються архангели, апостолі, і забили народиному. З дарами царі прийшли, честь Христові віддали. Нашого Богу, на цілий світ славу дали, Христа в ясно привітали, і він верте. І ми його віддаймо, разом йому співаймо. Дай нам милі всі прожити і водити час ловити народженого. Радість Бог нам посила, діва сина родила. Святитель Іоанн Златоустий, вдумуючись у спосіб народження Христа, розмірковує: «Я бачу теслю і ясла, дитину й пелени, народження з діви позбавлене всього, що конечне, все в убостві, все в бідноті. Чи не бачиш ти багатства в цім великім убостві? Як він багатий став убогим задля нас, як він не мав ні ложа, ні постелі, але був положений у голих яслах. О вбогстве, що служиш за джерело багатства, о безмірне багатство, що має вид у богості». Святий Єфрем Сирин закликає нас намагатися бути подібними Христу і в своїй проповіді говорить так: «Сьогодні, коли Бог прийшов до грішників, то хай праведник у своїх думках не виноситься понад грішників. Сьогодні, коли Господь усесвіту прийшов до своїх слуг, то хай і пани знижаться до своїх слуг у любові. Сьогодні, коли багатий задля нас став убогим, то хай і багатий при своїм столі гостить убогих.